Народний депутат України Валерій Лунченко у своєму Фейсбук відреагував на рішення ООН. Цитата. Генасамблея ООН прийняла резолюцію щодо створення механізму компенсації Україні збитків за скоєні РФ злочини у війні проти України. Хочеться подякувати всім країнам, які нас підтримали, і звернути увагу на ті, які проголосували проти або ж утримались. Але ще більше хочеться спитати у мешканців не до Росії. Що з обличчям? Їх реакція на цілком логічне рішення, написав Лунченко.